Добрий вечір, ми з вами під абажуром. Знаєте, наша сьогоднішня програма буде цікава жінкам. От чоловікам я взагалі навіть раджу цього всього не дивитися, трошки від нас відпочити, а от жінки залишайтеся. От скажіть мені, мої любі подруги, якби я вас запитала, для чого ви живете? Я гадаю, що відповіді були б такі, ну як для чого? Для дітей, для сім'ї, для роботи. І дуже рідко от у цьому переліку було б для себе. А взагалі, можливо, жінці жити для себе? І що це взагалі таке? Я гадаю, що моя сьогоднішня гостя допоможе нам у цьому розібратися. От в Хмельницькому існує клуб, йому назва «Коло жіночої сили». І там цьому навчають. Або принаймні дають оті якісь ключі, інструменти, щоб дозволити собі це. Ну, давайте спробуємо познайомитися. Це Тетяна Басюк, вона арт-терапевт і вона засновник і ведуча цього клубу. Добрий вечір, Тетяна. Доброго вечора, пані Наталі. Я дуже рада бачити вас і мені приємно, що ви усміхаєтеся. Взаємно. Давайте перш ніж ми будемо говорити про те, що я на початку заанонсувала. Ми все ж таки з вами зануримося трошечки в історію і в давнину, тому що завжди, в принципі, от якщо брати традиції українські, українську культуру, завжди існувало оте коло жіноче, та, де жінки збиралися, між собою спілкувалися, сакральне. Та, сакральне, де вони співали, де вони щось розповідали і щось разом творили. Та? От, розкажіть, будь ласка, от те, що було раніше, і наскільки це зараз трансформувалося, і що воно має сьогодні, оце коло жіноче. Який вигляд. Та. Ну, насправді так, я теж от люблю сама досліджувати якісь історичні моменти, традиції, культуру і нашого народу, і інших народів. І насправді от споконвічно була завжди в людей бажання і необхідність збиратися разом. Да? І саме от поняття коло, що дає нам взагалі коло? Да? Коло само по собі це що означає? От цілісність. Так. Да? Ну, крім нескінченності, як ми звикли, що коло – це нескінченність. Коло – це також і цілісність. І в колі ти завжди себе відчуваєш захищеною. От в безпеці. І тому, коли от навіть давайте згадаємо, є поняття родинне коло, да, так само, от жіноче коло, в принципі, то будь-яке коло. І в цьому колі ти відчуваєш та, себе в захищеною, ти відчуваєш силу, ти відчуваєш підтримку. Я зразу згадали фільм «Вій». До речі, це теж захист, це теж інтуїтивно він собі робив захист навколо себе. І тому будь-яке коло, от люди прагнули в коло зібратися. Навіть традиційно зараз в бізнесі вважається, да, що переговори якісь важливі теж за круглим столом. Чому? Тому що саме оця от форма немає кола, цих гострих вона дає, кутів, та? Да, вона дає можливість досягнути єдності, досягнути розуміння і так далі. І оце от коло, оце от прагнення от бути в колі, воно в нас таке от споконвічне, тому що практично згадати там і в Давній Греції, і в Давньому Римі, і взагалі так, відколи так. існують храми. Да, відколи було от якісь суспільні обряди, ритуали, вони всі практично в колі і здійснювалися. І насправді навіть наші жінки, вже якщо перейти вже до нас, от це давайте згадаємо вечорниці. Да, наші традиційні. Ну, це така класика, взагалі дуже гарна класика наша жанру, тому що збиралися дівчата, ну, з хлопцями теж варіанти, так, але часто збиралися дівчата, жінки, причому різного віку, що було важливо, тому в колі були різні, да, от різний досвід, різні от енергії, тобто, обмін та, такий та, хороший і був. Передавання якихось знань, та, навичок. Традицій, да, і там сили також. І от вони збиралися в цьому колі і творили, дійсно, і навіть те, що вони готували, це теж було творіння. Те, що рукоділлям займалися, да, це ж теж творіння, творчість жіноча. І все це в колі виходило дуже потужніше набагато, да, гармонійніше і дуже от, обмін такими енергіями йде, та, як сонце. А до речі, от я звернула увагу на ваш амулет. Що це? Ну, він такий теж тут багато складовий. Цей амулет, в ньому теж славянські символи. Тобто восьмиконечна зірка, і сонце там, і от вони знову ж таки в колі. Тобто, да, щоб це було в гармонії. Я ж тобою запитую, в принципі, ми сьогодні багато говоримо та,
про це. Давайте ми не будемо далеко все ж таки ходити і спробуємо дати нашим глядачкам деякі поради з приводу того, чи дійсно можливо жити для себе. І що це таке – жити для себе? Якщо ми з вами торкнемося от навіть ту саму релігію, та? Напрямки які, що ми там читаємо і що дає нам Біблія, жінка має бути в послушанні, жінка має, звичайно, в любові бути, але так само вона в жертовності в певному, в страданні. Та? Тобто ці речі ніби закладені от з самого початку, що це такий спосіб життя жінки. І здаються несумісними, да, з поняттями чи любові до себе, чи як прожити там своє життя. Знаєте, я от спілкуючись з жінками, тому що, от якщо вже перейти в сучасність, то в нас жіноче коло зараз більше має таку, його можна створювати насправді з різними цілями. Да? Це можуть бути якісь практики, може бути рукоділля, може бути якась от психологічна підтримка. І навіть, до речі, і психологічні групи теж працюють в колі завжди, да? І енергія групи наповнює кожного члена. Я от якби зустрічаючись, працюючи з людьми, от з жінками, та безпосередньо. Я от спостерігаю цю картину, навіть починаючи, можливо, і з моїх батьків, і в моєму роді, спостерігаючи долю от старших жінок. Я люблю от десь досліджувати, да, чому так, от що відбувається. Досліджуючи, ви отримуєте відповіді на якісь запитання. Так, звичайно. І от я теж спочатку задавала питання, а чому от жінки проживають таке важке життя, таку важку долю і не намагаються нічого змінити? Да? Чому от вони це сприймають якийсь от як буквально якийсь чирок, чи я не знаю, чи там, як зараз що кажуть, казати, каму, моя доля чи така, злу да? Долю, да, чи там, чи чому? Така. Відповідь є на це запитання? Ви знаєте, з моїх досліджень, я думаю, що не з моїх лише, але я це дуже гарно прослідкувала, дуже велику роль все-таки грає установки наші, і насправді тут питання релігійні, але питання не стільки в релігії в самій, а стільки в тому, як її трактують, так, і як це використовується в плані впливу на людей. Тому що я часто чую від наших жінок таку тему, що взагалі про любов до себе можна в багатьох аспектах говорити, так? Але от я чую часто таку установку, таку річ, що от все наше життя – страждання. Страждати – це природньо, да? Це нормально. От Ісус Христос страждав за нас. Бог терпів і нам вилів. Так? Тут теж, до речі, да? Дуже гарно. Або Христос страждав, і ми маємо теж прожити своє життя в стражданні. І жінка, виходить, якби тотально входить часто або дуже сильно в цей стан жертви. І отак от життя своє все проживає, тому що от моя бабуся терпіла, да, там жила там з нелюбимим чоловіком, чи який там бив, з неї знущався, да, там пив. Моя мама так жила, це ж і традиційно передається, виходить, в роду часто, да, з покоління в покоління. Буває, до речі, дуже часто от моя тітя так живе, і я, іншого просто вона не бачить для себе варіанту, і вона знає, що і в релігії так кажуть, і батьки так жили, тобто фактично значить, картина світу її вже, да, її вже склалася, і я так живу. І, тобто, навіть не проходять часто в голову такі ідеї, що, можливо, щось потрібно змінити, взяти на себе відповідальність і змінити щось в своєму житті. Давайте тоді, так, в принципі, відповідь на запитання поки що я не отримала. Давайте ми розберемося, що відбувається у тому вашому, до речі, назва ще мене теж здивувала, коло жіночої сили, та? Вже закладена дуже потужна енергетика в саму назву. Така, про коло ми вже говорили, а жіноча сила, гадаю, протягом розмови ми з вами звернемося ще до цієї теми. Чим ви займаєтеся у тому колі своєму? Та? Чому до вас приходять жінки? Що їм там потрібно? Що їм, що вам потрібно від них? Та? Чим займаєтеся? Почнемо з того, да, що ми там робимо, а далі вже чому приходять жінки? Ми насправді створюємо якраз оце от коло, да, про яке я говорила спочатку, яке дає оцей от захист, дає обмін енергіями, обмін досвідом, обмін якоюсь важливою також інформацією. І насправді навіть потім так гарно учасниці нашого кола пізнають один одна одну, здружуються і починають вже далі, насправді, дружити і в житті. Мені здається, Тетяна, те основне і головне, що ви там робите, це
розкриваєте той потенціал, який просто спить в кожній жінці. Так, це вже от іде, якби, ну, з кожною нашою зустрічю, да, людина розкривається однозначно, ви правильно зазначили, але треба почати з того, що от вони приходять в коло для того, щоб відчути той там маленький соціум, оцю який... безпеку, да, і відчути там себе в колі однодумець. Да, от в тому стані і в тому просторі, де їм безпечно, де вони можуть поділитися, поговорити, щось зрозуміти для себе, осягнути і з кимось взагалі... Ну, це обговорити навіть, да, якісь речі. Тому що в нас виходить, що жінка насправді більше от в сім'ї вона сама по собі. От якщо так по-чесному розібратися, да? Тобто вона здавалось для всіх би, все як робить. Як вона сама по собі? Вона з дітьми, вона з чоловіком. Правильно, тобто вона віддає. Вона роботі, вона, да. Як це вона сама по собі? От так, що вона це, от вона віддає, вона виконує дуже багато, да? І якихось соціальних своїх там зобов'язань, і сімейних, там, і на роботі, і так далі. Але от чому в нас, от, наприклад, є тема там, такий дівчачник, да? Зібратися дівчатами, поговорити про все, можливо, десь там випити чи посидіти, ну, це як одна із форм покурити, теж. Покурити каву попити. Покурити каву попити, так само, тому що є необхідність, насправді, да? Жінка, вона дуже емоційна, вона все переживає, вона все це пропускає через себе. І насправді от всі, ну, всі от речі, які в неї от набираються, да, десь потрібно потім щось цим зробити, накопичується. Тобто попити, покрити каву, наприклад, це ну, спосіб такий зняти стрес в якійсь мірі, але він не настільки ефективний. Да? Це просто от як періодичне зняття стресу. Добре, що стресу. Ви радите в таких ситуаціях? От вони приходять до вас, і далі. Да, у нас напрямок виходить трошки інакший, він більш такий глибший і цікавіший, тому що арт-терапія – це все, що пов'язане з творчістю, з мистецтвом. І це саме той спосіб такий безпечний, екологічний, через який можна і виразити себе, і поділитися, і щось проявити, і розкрити якусь свою внутрішню творчість, яку в повсякденному житті або нема де розкрити, або нема такої можливості. Ну, дома не візьмеш фарби і чомусь, та? Чомусь здавалось би. Ну, хоча якщо би з дитинкою, чому би не сісти і не помалювати багато разом? Багато мам з дітьми, да, отак от терапевтуються собі, до речі. Але в нас, знаєте, є ж такі от якісь соціальні стереотипи, що там співати, танцювати чи малювати дорослим людям – це якось незвичайно, чи хтось каже прямо ненормально. І насправді, а кудись потрібно десь виражати свої стани, свої емоції. От, до речі, мами, які з дітками це щиро роблять, от їм легше набагато, я вам хочу, ну, от теж сказати, з власних гармонійніше відчувають, напевно, так, себе. Вони от себе, і насправді у нас кожного живе ж внутрішня оця дитина, і їй треба обов'язково давати десь проявитися, десь погратися, десь відчути оцю от радість, захисті. Це для душі, так обов'язково. Чимось поживити оту душу і трошечки її розкрити. І арт-терапія саме дуже це допомагає зробити, і я от до арт-терапії прийшла саме от як до цього такого дуже м'якого, дуже цікавого, гарного і дуже екологічного способу, як це можна зробити, через творчість. І вже дивлюся, що побічним просто ефектом от нашої роботи в колі, да, от коли ти приходиш, відчуваєш себе захищено, безпечно, тобі цікаво в цьому колі, ти розвиваєшся, проявляєш себе, відкриваєшся, і побічним ефектом цього завжди є розкриття творчих здібностей. Це, ну, настільки мене, от я вже скільки в цій сфері от працюю, мене завжди ця тема вражає, як розкриваються от люди. Тобто є таке, дуже що гарно. Навіть зовсім не підозрювала жінка, що у неї є такі таланти і здібності, що вона може створити, наприклад, ту саму картину, чи, наприклад, так затанцювати, що взагалі от ми там бачимо, або ту саму ляльку-мотанку. Та? Я не хочу, щоб у наших глядачок склалося таке враження, що туди до вас приходять тільки помалювати, потанцювати, пофарбувати. Бо вдома це неможливо робити. Або в якомусь іншому середовищі. Це ж таки основна мета. Чому приходять жінки? І які це жінки? Знову ж таки, чи є якесь отаке узагальнення тієї жінки, от сучасної, яка приходить в подібні клуби? От зазвичай, як я от теж спостерігаю вже з мого досвіду, да, що приходять зазвичай жінки,
вже от якраз середнього віку і трошки старше, тобто от які прямують якраз частіше всього до цього такого відомого 40-річного віку, от коли психологічно наступає криза середнього віку, да? Плюс-мінус 35-40, десь трохи старше. Чому? Тому що коли люди молоді, в них там стоять пріоритети більше такі соціальні, да? Кар'єра, робота, самореалізація в своїй діяльності, там, створити сім'ю і так далі. І от коли за цим всім жінка, виконавши от практично всі ці задачі соціальні, да, вона приходить якийсь момент до того, що діти подорослішали, вона практично ну, все для всіх зробила чи там продовжує робити. І тут вона рано чи пізно задає оце собі оце риторичне філософське питання, а де тут я? А хто я взагалі? І оце от питання, а хто я? А що я? Да, от, хто я є взагалі? Ідея от є в цьому світі. Тобто я мама є, так, я на роботі колега там є, я там жінка, коханка, подруга, я є. А сама я, от, справжня я взагалі для себе, де я є? І де в мене є на цей час? Що я, як я це проявляю взагалі? І починається от таке самодослідження, але самодослідження починається, як правило, з такої депресії, апатії, з таких от станів, коли, які заставляють просто жінку задуматися. І заставляють я робити щось, якісь кроки, напевно, так, примушують, не, в принципі, да. Та, для того, щоб... знаю про те, що, ну, щоб знову ж таки не скласти таке враження, що там тільки співає, малює і таке робота. Є у вас такий напрямок, як побутова магія. До речі, дуже цікавий напрямок. Не знаю, вірити, не вірити в багато теж таких запитань, хоча знову ж таки, це спокон віку було, в принципі, традиційно. Та, в традиційно. Знову ж таки, декілька слів про це, що таке побутова магія. Що ви можете, як жінки, та ми можемо, розкажіть. Ну, от якраз згадуючи про побутову магію, ми згадуємо насправді самих себе і те, що в нас в кожному роді фактично було, те, що жінки робили в нас от, традиційно. І навіть тут можна згадати своїх бабусь. Далеко ходити не потрібно, тому що я знаю, що дуже багато саме от бабусь, навіть хто ще пам'ятає, можливо, своїх прабабусь, от в селах, які жили, так, чи досі ще живуть, вони, як правило, цю побутову магію використовують ну, абсолютно природньо і практично щодня. Давайте та, декілька все, прикладів, щоб ми були там більш конкретними. Саме звичайний от такий легкий такий прояв, який навіть ми підсвідомо часто використовуємо, це от свічка. Свічка, так. Вогонь, який вогонь. Є вдома. Очищення. Так, очищення вогня. Ми знаємо, що от і очищення водою так само, да, теж поширена тема. Практично люди знають про це, так, що можна собі допомогти стихіями певними. Да. Очищення вогнем – це запалити воскову свічку вдома. І пройтися по хаті. Пройтися по хаті. Ну, є різні варіанти, да? Але навіть якщо ви просто запалите свічку вдома, оцей вогонь, який буде горіти, ну, важливо, от, наприклад, восково, тому що віск сам по собі такий матеріал, натуральний віск, який чому? Втягує в себе от якісь негатив. Такі негативні енергетичні речі. Да? І просто знаєте ви молитви гарні, почитайте молитви. Можете просто запалити свічку, можете пройти з нею по хаті з наміром, да, посилаючи намір в простір, почистити оцей простір. Тобто багато залежить від того, що ми думаємо і які наміри ми вкладаємо в свої дії. І можна виконувати прості дії, так, але якщо правильно задавати наших нам, жінок, так? Воно розкривається, в нас теж от, так, є, ну, вони потім з вами діляться. От було у мене таке, от я оце зробила, ну, справді, і того немає вже. Ви знаєте, що цьому можна і вчитися, але навчання – це просто, знову ж таки, згадати. Да? Тобто, оті знання, вони є, от мені, наприклад, ці знання цікаві, я їх збираю, і я ділюсь цими знаннями. Але, насправді, ці жінкам це дуже легко заходить, тому що це частина нашої природи. І вони це роблять настільки просто і природньо, і потім самі діляться, що, наприклад, от я сама там пішла далі і почала то-то-то робити, от пішло їй це в потоці, вона почала згадувати, чи згадала, що бабуся робила так, там, чи мама там робила так. Там. І це насправді така розкривається якась частина, я думаю, нашої генетичної пам'яті. А немає остраху? Адже є і чорна магія, і біла магія, і от, все ж таки людина, яка не є ну, у цьому настільки освіченою, і вона це практикує. От, чи немає в цьому якогось страху? Знаєте, що страх завжди є там, де немає знань.
бо де є невідомість. Так? І от коли ти для себе щось відкриваєш, пізнаєш, от тоді страху нема. І ми саме, знову ж таки, важливо про наміри говорити, з якими намірами людина йде в магію. Так? І перше, це дійсно світлі позитивні наміри завжди повинні бути. А друге, що ми не йдемо в якісь спеціальні магічні обряди для того, щоб на когось вплинути там з якоюсь метою. Да? Тобто от зашкодити таким комусь ви не можете. Ні, ми просто використовуємо сили, скажімо, природи, да? Свої власні енергетичні сили для того, щоб покращити свій стан, рідних, там простір в домі, наприклад, і так далі. Тобто своє життя, в життя інших ви не втручаємося. Це, до речі, дуже важливе правило. Да. Це. Знаю про те, що крім от цього всього, про що ми з вами говорили, ви також відвідуєте святі місця і дуже велику роль надаєте впливу природи на людський організм, на його душу. От, де бували, як це відбувається взагалі, як часто ви це робите? Ну, насправді, от магія – це є взаємодія з силами природи. Да, і я би так назвала би це трошки не святі місця, а місця сили. Да? Тобто це от ті місця, які дають, от, наповнюють людину енергією. Да? Там, де ти можеш побути сам собою, насправді, десь доторкнутися до чогось глибинного, важливого, почути себе. І споконвіку практикувалися от такі, от, в різних релігіях, навіть народах, світоглядах, практикувалися такі практики, коли от людина, там ретріти так звані, да, або саме подорожі по місцям сили, uh-huh. коли люди от в такі місця на деякий час відходили від цивілізації для того, щоб очиститися, тобто тіло очистити, очистити розум uh-huh. свій і побути наодинці з собою, uh-huh. от, тобто наповнитися природою, природніми силами, да, енергією і почути себе. І в такі якби, моменти дуже приходять важливі якісь осяяння, розуміння, там інсайти так звані, як зараз кажуть, uh-huh. да, і нові тобто, якісь ідеї. Певне таке прозріння, так? Відбувається так. в таких моментах. І ми от якраз організовуємо. А святі місця, теж. Ну назвіть один, два, три, декілька. От, точніше, ви називаєте це місця сили, так? Місця сили, угу. так. Ну, наприклад, в нас в Хмельницькій області є досить багато Кажіть. Таких місць, угу. дуже гарних. Тобто, це відомий от Дністер і от саме місця на Дністрі. Там просто такі, це ж дуже взагалі древні, якщо взяти так по історії, куточок Хмельниччини один, ну, напевно, що і по території України один із самих древніх. І там є пам'ять ще така, ну, таких ще тих часів. І насправді це всі відчувають. Навіть люди, які далекі від якихось практик, от, які приїжджають туди, от всі відчувають, що ми, от поширена саме така фраза, да? Я ніби перенісся в інший час. Я взагалі от там випав з реальності. І дуже потужні місця. І я знаю, що туди з'їжджаються і з України, і з інших країн туди, насправді, і паломники там, чи якісь практики, хто що практикує. Uh-huh. От, плюс Карпати в нас в Україні, наприклад, це теж дуже, ну, такий, там такі є місця просто чарівні, магічні, не знаю, потужні дуже. І ми саме по таким от місцям якраз. А чого навчають вас дівчата? От чого ви їх навчаєте, я вже зрозуміла, так? А чого вони вас навчають? Насправді завжди є взаємообмін, да, енергетичний і інформаційний. І я от коли з дівчатами спілкуюся, я також є, тобто я ведуча клубу, але насправді, коли ми от сідаємо в коло разом, то ми є одним колом. І я так само от з ними обмінююся. Мені дуже цікаві, наприклад, всі мої учасниці як особистості. Мені дуже цікаво прослідкувати динаміку кожної, як кожна розкривається. Ви її помічаєте? Однозначно помічаю, фіксую. От, і коли вони починають теж от розкриватися, вони теж видають такі свої якісь гарні глибинні речі, от, або розкривають якісь от свої власні таланти, або якісь родові навіть такі, те, що породу передається, вони, можливо, десь це чи не сприймали, чи не приймали. І насправді вони цим теж всім діляться в колі. І мені це дуже, дуже мене наповнює в тому числі. Розумієте, жінці дійсно потрібно, як то кажуть, от цю енергію, яка негативна скопилася. От я чомусь зараз пригадала легенду одну про одружувалися, значить, молодята, і казала молода жінка своєму обранцю, каже, я буду тобі вірною, ми будемо жити, все. Тільки один раз на рік я буду десь уходити. От, і ти мене не питай, куди я пішла, що я роблю. Мене не буде цілу ніч. А далі я приходжу, і ми далі живемо з тобою знову так, як жив.
Ну, відбувалося це рік, там, другий, третій. Ну, не витримав чоловік на третій вже рік, думає, Боже, куди ж вона ходить? Да, вона хороша, все, вірна, все. А коли ж вона ходить цієї ночі? Що вона там робить? Де вона буває? І от він прослідкував, значить, куди вона пішла. Вона пішла на берег моря, перетворилася на змію і почала шипіти просто на це море. Так відбувалося цілу ніч. Тобто вона викидала оцю негативну енергію. Потім поверталася. Оте, що ви робите, воно не настільки там дотично до того всього, але дійсно... Метафорично дуже схоже. Так, але дійсно іде от таке, от, власне, очищення, якась збалансованість внутрішнє своє, тому що потрібно це кудись і як. Як, це, звичайно, кожна вже жінка сама обирає. Ви можете звернутися до наших глядачів з побажанням, бо ми вже дійшли майже завершення програми. Насправді, я дуже бажаю жінкам нашим почати з того, щоб хоча б дати собі можливість почути себе. Хоча б зробити таку практику простеньку, кожного дня задавати собі питання важливі. Да? Що сьогодні хоче моє тіло? Що сьогодні мені принесе якісь радісні емоції? Що я можу прямо сьогодні якусь маленьку дрібничку зробити для тієї своєї внутрішньої дитини, чим її порадувати? Mm-hmm. Так? Що я можу зробити для своєї душі? І яку собі дати емоцію, яку радісну подію, що я можу, куди піти, так? Чим наповнитися, що мене радує, взагалі задавати собі питання, тобто, а що розмовляти мене радує? Не тільки з оточенням, а з собою. Це дуже, це буде перший крок до стіни. Я вам дуже дякую за таку цікаву розмову і сподіваюся, що наші зустрічі ще з часом повторяться, так? Коли вже буде про що розповісти. І щастя вам, жіночого щастя. Дякую. Дякую. Дякую нашим глядачам. Ви дивились програму «Під абажуром». Любі мої, дорогі подруги. Звичайно, в кожного з нас є такий невичерпний потенціал і є стільки талантів. Я просто хочу побажати вам, щоб ви дійсно, можливо, знайшли те коло і те середовище, в якому ці таланти і цей ваш потенціал просто забуяв. Живіть для себе. До побачення.